Дорогі друзі, закінчується 22-й рік. Він був для України, мабуть, найтяжчим за всі роки незалежності. Але ми разом з вами його подолали. Ми не склали зброю, ми продовжували робити опір ворогу. Ми відстояли Миколаїв, ми відстояли Україну. Тому я хотів би в першу чергу подякувати нашим військовим за те, що вони захистили Україну, захистили наш рідний Миколаїв і дали можливість нашому Чорноморському національному університету працювати, вчити студентів, проводити наукові дослідження і робити все, що ми повинні робити для наших студентів, для наших співробітників, для наших містян. Мені б також хотілося подякувати нашим співробітникам, тим, які залишилися в Миколаєві, які не виїхали з цього міста, які взяли на себе весь тягар утримання університету, відбудовувати його, проводити заняття зі студентами, працювати. Тому я сподіваюся, що наступний рік для нас буде більш плідним, більш спокійним. Я б хотів би, щоб швидше закінчилася війна, щоб наші студенти, наші співробітники повернулися до рідного міста, до університету і відбудовували нашу країну, наше місто, наш університет. Щастя всім, здоров'я, з Новим роком і Різдвом Христовим!